Вітаю! В ефірі телеканалу «Буковина» інформаційний випуск. У студії для вас працює Максим Калінчук. Ситуація на сході України ускладнюється, повідомляють у штабі АТО. Бойовики 26 разів відкривали вогонь по позиціях наших захисників. Внаслідок бойових дій четверо українських воїнів отримали поранення. Ті декілька місяців 2014-го закарбувались у спогадах військових довгою та важкою обороною Луганського Литовища. У Чернівцях нагородили 79 десантників, котрі захищали цей стратегічний об'єкт. Бійці 80-ї аеромобільної бригади отримали спеціальні відзнаки за оборону Луганського аеропорту. З подробицями – мій колега. Багато поранених і, на жаль, загиблих. Одним із найстрашніших епізодів оборони став збитий літак Іл-76. Тоді ж загинули усі 49 військових, які перебували на його борту. Бої за Луганське Литовище тривали 146 днів. Кожен день як один, пригадує десантник Роман Руснак. В серпні місяця дуже тяжкі були. Там натиск був дуже такий тяжкий, що кожен день, що вечора, що ночі, днем, противник артилерія працювала постійно. Не давали ні відпочинку, нічого. Коли вже пішла їхня піхота з тяжкою технікою, то вже було дуже тяжко. Наприкінці літа українські воїни в Луганському аеропорту були вже в оточенні сепаратистів та російських найманців. Олександр Ткач каже, ближче до опівночі покинули термінали. З 31 на 1 покинули Литовище, бо перевага була на стороні супротивника. І у нас вже не було якби чим. Я думаю, що був просто наказ відійти і все. Тепер бойові товариші демобілізовані, зустрічаються не в окопах, а у святковій залі, щоб отримати пам'ятні відзнаки. Молодший сержант Данилюк Степан Миколаєвич. Медалі не державні, їх створили волонтери та колишні військові, а вручили учасникам оборони Луганського аеропорту за героїчний спротив ворогу. Кожен пережив по-своєму. Понятно, страхи, перемогу, вернутися додому. На нагородження десантники прийшли і своїми сім'ями. Кажуть, насамперед заради них пішли воювати на схід держави. Народні відзнаки отримали 79 учасників оборони Луганського Литовища. А ось Михайло Абрамов, захисник Донецького аеропорту, прийшов сьогодні не за нагородою. Хочу теж вибачитися перед тими батьками, що не дочекалися своїх дітей, мужів, тому що ми похоронили дуже багато своїх побратимів. Мирослав Солонар, Сергій Третяк, телеканал «Буковина». Стати у чергу на отримання біометричного паспорта онлайн. Міграційна служба запустила у тестовому режимі систему електронної черги на отримання документа. Нововведення необхідне через те, що у відділеннях служби великі черги через збільшення охочих отримати біометричний закордонний паспорт. Після запровадження безвізового режиму із країнами ЄС бажаючих оформити його стало вдвічі більше, кажуть в обласному управлінні міграційної служби. Як працює все це на практиці, цікавилися наші кореспонденти. У коридорі з десяток людей. Всі чекають, щоб подати заяву чи отримати документ. Отримує біометричний закордонний паспорт і пан Денис. Каже, подавав заяву ще 16 червня. Паспорт не для нього, а для дитини. Розповідає, черги були, однак невеликі. Були, сказати, що великі, десь за години дві справилися. Про запровадження електронних черг чув, відгукується добре. Каже, така функція значно полегшить процедуру подання документів, дозволить зекономити час. В принципі, позитивно ставлюся до цього. Пані Оксана ж пише заяву на отримання біометричного закордонного паспорта. Каже, консультувалась тут минулого тижня. Призначили на сьогодні. Назначено було на першу половину дня, будемо чекати. У зв'язку з попитом на біометричні паспорти, що перш за все обумовлено туристичним сезоном та набуттям чинності безвізового режиму з ЄС, Міграційна служба України ухвалила рішення про запровадження електронної черги на отримання біометричного закордонного паспорту. У Чернівцях така система поки що працює в тестовому режимі. На минулому тижні нам було вмонтовано електронне табло, яке зараз проходить тестовий режим і ще має бути додаткова. Одна станція, яка працює паралельно, яка буде видавати людям талончики. Тож ви можете через інтернет записатися на будь-який для вас більш приємливий час. І на цей час людина може прийти, побачивши себе по порядковому номеру, здати
необхідні документи, отримати послугу по документуванню біометричним закордонним паспортом. Записатись в електронну чергу можна вдома. А для тих, хто не має доступу до інтернету, в управлінні міграційної служби встановили спеціальний термінал. Діє він за тим самим принципом. Потрібно ввести свої дані, а це прізвище, ім'я та по батькові, обрати дату, роздрукувати талон та прийти на призначений час. Така процедура займе всього декілька хвилин. Однак чекати все одно доведеться, адже на бажану вам дату та час подання документів може бути не один бажаючий. Євгенія Гайфер, Антон Романюк, телеканал «Буковина». На вулиці Шептицького, 23, у дворі впало дерево акації, пошкодивши будівлю поруч. Мешканці кажуть, було воно в аварійному стані вже давно. Близько 3 років люди писали звернення на його знесення. Однак позитивних відповідей так і не отримали. На місці вже працювали рятувальні служби та наші кореспонденти. Це двір, у якому, за словами мешканців, постійно граються діти, поруч спортивна школа та чимало установ. Зараз на ньому повалене велике дерево. Пані Марія проживає в цьому будинку вже давно. Каже, з дерева часто падало гілля та забивало зливові мережі, а взимку ломилося під шаром снігу. Побачила я вже, що воно буде дійсно падати, ще взимку, коли отой снігопад був дуже великий. От тоді воно наліпило і зразу було видно, що воно вже подалося в сторону. Пан Іван працює в будинку цього двору з 2005 року. Каже, те, що дерево в аварійному стані, теж бачив давно. Наклон немножко дерева був. Значить, ми замічали десь так за останню неділю, воно немножко ушло в сторону. На ці дерева звертали увагу постійно, тому що сусіди жалувались, там ветки падали на кришу. Марія Теней розповідає, оббивала поріг жерепу номер 12 з 2015 року. Писала не одне звернення про те, що дерево в аварійному стані. А також спільно з жителями будинку та підприємцями, що в цьому ж дворі орендують приміщення, збирала підписи на знесення акації. Проте кожного разу отримувала одну відповідь. Зверталася я і в тому році, і в позатому році. Документи всі є, але відповіді ніякої не було. Відповідь одна – немає фінансів. Ми спробували з'ясувати ситуацію в жерепі номер 12, який опікується цією територією. Люди нам показували документи з 2015 року. І це було навіть не перше звернення. Чому ви ніяк не реагували на це дерево? Чому ми не реагували? Ми реагували. І яким чином? Що воно впало само по собі? Ні, ми зверталися із заявами мешканців для отримання ордеру. Орден на що? На знесення дерева. Дерево не зноситься, просто по заявам мешканців. Але якщо воно було в аварійному стані? І коли видається ордер, ми маємо право знести це дерево. Але знесення дерев відбувається згідно положення коли? Або весною, або восени. Тобто якщо воно в аварійному стані і там граються діти, воно падає людям на голову, то ви не маєте права його зносити літом, наприклад? Не можу точно сказати, тому що... Але якщо з 2015 року сходили звернення громадян, тобто фактично було не одна осінь і не одна весна. Для того, щоб точно стверджувати і дати об'єктивну оцінку, мені треба це питання вивчити. Просто з ваших слів надати вам точну інформацію я не можу. Впало дерево в суботу близько 12-ї години. Жителі відразу повідомили аварійну службу. Кажуть, хвилин за 10 прибули рятувальники. Розчищали близько 3 годин. 29 липня на лінію 101 поступило повідомлення про падіння дерева на житловий будинок по вулиці Шептицького міста Чернівці. Відповідно, за даною адресою направлено пожежно-рятувальний підрозділ ДПРЧ-1 міста Чернівці. По прибуттю було встановлено, що дійсно дерево впало на житловий будинок. Пожежно-рятувальники розпилили дане дерево та зняли загрозу по можливому руйнуванню житлового будинку. Ось так виглядає двір зараз. Гілля дерева прибрати власноруч жителі не мають можливості. Трошечки знесло парапет і криші подвинуло, то мені потрібна, як то кажуть, допомога ЖЕКу. Щаслива випадковість, що на момент падіння дерева на вулиці нікого не було. Євгенія Гайфер, Антон Романюк, телеканал «Буковина». За ніч вони з'їдають усю городину та квіти. Чернівчани скаржаться на нашестя слимаків у своїх дворах. Кажуть, вже й утомилися рахувати, адже навіть у теплу погоду їх назбирують по пів відра. Наразі містяни борються із слимаками самотужки. Більше про слизьку небезпеку розповість Мирослав Солонар.
Гризуть посаджені рослини, від них страждають більшість сільськогосподарських культур. Під час пересування залишають мокрий слід, що забруднює овочі. Слимаки атакують спальні райони Чернівців. Два тижні тому Марія Семенівна вийшла ранесенько на вулицю. Як побачила, повно слимаків. Бореться з ними самотужки за допомогою солі. І як бачимо, це дає позитивні результати. От бачите, я відсюди їх забрала, от навіть лісточки всі з'їдають. Даже на дачах и огурцы съедают. Хрен и то едят. Все листья. У нас уже там хрена нету, да, на дачах. В общем, я не знаю, такое нашествие. Жінка розгублена. Слимаки швидко розмножуються, а в дощову погоду їх нараховує сотні. По 200 даже и по 300 собирали этих слимаков. Сначала собираем, поясница болит. Потім вже щось починаємо робити. Да. Анастасія часто бігає цими дворами. Їй навіть гратися тут незручно, бо можна наступити на слизького шкідника. Дівчина каже, слимаки з'їли сосну, доїдають яблуню та занапастили три ялинки. Тут була одна ялинка, тут була і там. Я вже туди не буду заходити. Чесь, три ялинки ще були, вони з'їли, а там була велика сосна біля рози. І вони так само її з'їли. Просто, а яблунька була дуже гарна, давала завжди плоди і так само взяли її, доїдають вже майже всю. Ми не знаємо, що робити з тим. Жителі цього двору кажуть, що борються шкідниками самостійно, на підмогу навіть і не сподіваються. Якщо ми звертаємося вже, як і просимо скосити нам траву, і нам не косять траву, то як вони можуть розпосинятися, ще куди можна ходити? А Ірина Васильівна слимаків на власні очі не бачила, хоч і живе в цьому дворі. Проте від однієї думки про них жінка здригається. Я що знаю, є мамка рідна, я вже боюсь, собі до хати не залізли слимаки. Ні, я не знаю, я не бачила тут слимаків таких, щоб так багато було. Це ж по телевізору. Фахівці з фітосанітарної безпеки стверджують, слимаки дошкуляють вже не один рік. Вони всоїдні, зазвичай виходять на полювання вночі і під час дощу. Розповідають, як правильно боротися із цими шкідниками. На округлої ділянки обкопуються канавки туди, пісок, хвоя, сіль. Вони не можуть попасти на цю ділянку. Закопують банки на, ну, в глибину, так, щоб воно, край банки було на рівні землі. І туди заливають пивом. Напувають? Вони на це, їм дуже подобається запах пива або дріжджі з медом. І це такі пастки робляться. І туди слимаки на втіп. На цей запах впадають ці банки, раз у 2-3 дні ці банки вибираються. В управлінні фітосанітарної безпеки лише консультують, а практично боротися із нашестям слимаків доведеться самотужки. Мирослав Солонар, Андрій Буліга та Антон Романюк, телеканал «Буковина». Фахівці встановили причину отруєння на весіллі у Сучевенах. Під час епідемічного розслідування працівники Держпродспоживслужби з'ясували, що у ресторані не було технологічних карток для приготування страв. Порушувались перехрещення потоків сировини та готової продукції, чистого та брудного посуду, а також товарне сусідство при зберіганні продовольчої сировини. У закладі не було документів, які засвідчують якість та безпеку харчової продукції. Для приготування страв використовувалась сировина власного виробництва – сметана, кури. Про це під час апаратної наради у Чернівецькій облдержадміністрації повідомив начальник головного управління Держпродспоживслужби у Чернівецькій області Олександр Олександрюк. На банкеті також подавали страви, приготовлені за кілька днів. Нагадаємо, після частування в ресторані у селі на Глибочині 13 людей опинились на лікарняних ліжках, ще 8 лікувалися амбулаторно. Матеріали епідрозслідування передадуть до правоохоронних органів. В Чернівці вже готуються до опалювального сезону. Наразі тепловики ремонтують мережі, а влада закликає чернівчан встановлювати теплові лічильники у багатоповерхівках за міською програмою співфінансування, аби взимку економити кошти. Про це, зокрема, йшлося на брифінгу чернівецького міського голови Олексія Каспрука та директора міського комунального підприємства «Чернівці Теплокомуненерго». Підписаний президентом закон про введення обов'язкового обліку всіх енергоносіїв, і тепла, і води, і газу тощо. Як я і попереджав, цим законом передбачається, що будуть встановлені лічильники тепла до 1 жовтня 2018 року. Це обов'язково у всіх багатоквартирних житлових будинках. Фактично повністю вартість буде покладено через тариф на мешканців цих будинків, але
Хочу ще черговий раз звернутися до чернівчан, що програма по співфінансуванню поки що діє, і ми готові, скажімо так, більшу частину цих видатків взяти на себе. Проведені тендера по закупівлі 18 ІТП, які планується встановити в мікрорайоні Завозецького, Салтикова, Щедрина, перепрошую. По нашій угоді з ТОВ «Бруната», яка виграла тендер на поставку такого обладнання, поставка цього обладнання відбудеться до 10 жовтня, перепрошую, цього року. І ми робимо все можливе для того, щоб вже в цьому опалювальному сезоні ці теплові пункти запрацювали і дали той ефект, який наші громадяни відчують як позитивний. Надалі проведений тендер по придбанню магістральних трубопроводів розподільчих. Він двохстадійний, пройшла перша стадія, зараз готується друга стадія. Скинути технічний, скажімо так, технічні умови на проведення тендерних процедур по закупівлі 2,5-мегаватного твердопаливного котла на Завозецьку. Тобто ця вся машина запрацювала. За інформацією Департаменту житлово-комунального господарства Чернівецької міської ради, лічильників тепла не мають 258 багатоповерхівок. За останній місяць за програмою співфінансування встановили лічильники у 8 будинках. Сучасний прояв рабства – торгівля людьми – злочин, поширений в нашій країні. За даними дослідження, проведеного на замовлення Міжнародної організації з міграції, понад 230 тисяч українців постраждали від торгівлі людьми за часи незалежності. Задля того, аби чернівчани знали цю сумну статистику та могли себе убезпечити, в обласному центрі провели інформаційну акцію «Людина – не товар». За 7 місяців нинішнього року двоє буковинців отримали статус особи, постраждалої від торгівлі людьми. Фінансову допомогу таким особам і, головне, юридичну підтримку надає Департамент соціального захисту населення Чернівецької облдержадміністрації. Торгівля людьми визнана таким інфекційним захворюванням, воно по рівні отриманню кримінальних доходів є або на другому, або на третьому місці, в залежності там від пов'язано із таким злочином, як торгівля зброєю, торгівля наркотиками. То поряд з цими злочинами є торгівля людьми, і оборот цієї кримінальної сфери становить близько 46 мільярдів в рік. Це за даними Держдепартаменту Сполучених Штатів. Спільно з департаментом реабілітацією та підтримкою таких осіб займаються також і громадські організації. Вони, зокрема, проводять і превентивну діяльність, інформуючи населення про цей злочин і про те, як безпечно мігрувати, щоб не стати жертвою торговців людьми. День протидії торгівлі людьми відзначають у світі 30 липня, починаючи з 2014 року. У Чернівцях соціально-інформативну акцію «Людина – не товар» провели спільно громадська організація «Сучасник Плюс», правоохоронці та департамент соціального захисту населення Чернівецької облдержадміністрації. Організатори розповідали чернівчанам про те, як не потрапити в трудове рабство. Наші буковинські люди, вони дуже активно мігрують, так? Це і зовнішня, і внутрішня міграція. Тобто такий злочин відбувається не тільки за межами нашої України, а й безпосередньо в Україні. Дуже великий відсоток нашого населення їде працевлаштовуватися, і дуже великий відсоток нашої молоді їде навчатися саме за кордон. Тому наші всі інформаційні акції покликані, да, на те, щоб людина безпечно виїхала, так? Для того, щоб людина не потрапила в таку ситуацію. Згідно із Кримінальним кодексом України, відповідальність за злочини, пов'язані із торгівлею людьми, передбачена статтею 149. Ми постійно здійснюються заходи по виявленню таких фактів. Якщо виявляється такий факт, то відкривається кримінальне провадження, подальше розслідується. З початку року нам, працівниками Національної поліції Чернівецької області, викрито два факти, пов'язані з торгівлею людьми. На даний час проводиться досудове розслідування. Безкоштовні консультації та детальну інформацію щодо безпечного виїзду за кордон на навчання чи працевлаштування українці можуть отримати на сайті 127.org.ua. Він запрацював зовсім нещодавно, 28 липня. Марина Поличева, Сергій Трицяк, телеканал «Буковина». Гепатиту в Дністрі вже немає.
Чернівецький обласний лабораторний центр Міністерства охорони здоров'я України провів повторний аналіз води у Дністрі на Сокирянщині. Дослідження показали, що інфекція не виявлена. Нагадаємо, минулого тижня у воді поблизу місць відпочинку було знайдено антиген гепатиту А, який небезпечний для здоров'я людини. Як зазначив у коментарі телефоном начальник відділу ДУ Чернівецький обласний лабораторний центр Міністерства охорони здоров'я України Юрій Падураро, заборону купатися у Дністрі зняли. Однак, поки рекомендують відпочивальникам утриматися від цього ще на кілька днів. Синоптики прогнозують, що найближчі дні в Україні буде спекотно. Буковину також це не омине. Температура повітря підвищиться від 35 до 40 градусів. Спека буде не лише вдень, ночі теж будуть задушливими. Фахівці радять буковинцям у такий час уважніше ставитися до власного здоров'я, якомога менше часу проводити на вулиці. Безпечним є перебування на сонці до 11 години та після 16. Аби не отримати тепловий чи сонячний удар, рекомендують вдягатися у легкий світлий одяг, обов'язково носити головний убір. У разі, якщо почуваєтеся зле, зайдіть до найближчої аптеки або зверніться до медзакладу. На цьому наш інформаційний випуск завершено. Більше новин ви можете переглянути на нашому сайті буковина.тв. Бажаю вам теплого літнього настрою та віри в себе.